Як покращити життя дітей Донбасу, мають вирішити до саміту у нормандському форматі. Про це домовилися на конференції щодо виконання Україною Конвенції ООН із прав дитини. Подробиці розкаже Юлія Жешко. Близько 200 тисяч дітей постійно проживають у зоні конфлікту у Донецькій та Луганській областях. Такі дані наводить ООН та ЮНІСЕФ. І саме проблемам неповнолітніх присвятили конференцію з забезпечення прав людини в умовах воєнного конфлікту. Серед учасників – громадські діячі, волонтери, представники уряду та народні депутати. Ця проблема, вона не проблема по наслышки, либо по розказаним історіям. У мене дочері 3 роки. Она 3 года назад родилась в зоне боевых действий на востоке Украины. Больше 2 лет она уже живет в Киеве, в мирной части нашей страны. Но наша семья хорошо понимает, сколько нужно особого внимания уделить ребенку, чтобы вернуть его еще в совершенно таком младенческом, бессознательном, можно сказать, возрасте, к мирной жизни. Передусім обговорили процедуру надання дітям статусу постраждалих під час воєнних конфліктів на сході країни. Ця програма діє від початку бойових дій на Донбасі, однак досі не дає жодних пільг і привілеїв. А з 2018-го, за словами волонтерів, отримати статус стало в рази складніше. Дійсно, ну, багато виникає питань стосовно статусу, якщо з 30 квітня 2018 року там було прийнято рішення про введення ООС. От. Але перелік цих територій він не обозначений. Тому дуже важко надавати статус дітям, які народились після 2018 року. Були на конференції і міжнародні експерти. Наголошують, що влада має бути зацікавлена в реформуванні освітньої галузі. Їм потрібна освіта. Це не питання окремих дітей. Я кажу про визнаний державою підхід. Розробку належної стратегічної освітньої інфраструктури, аби держава розвивалася належним чином. Давайте подивимось на це з 2 рівнів. Права студентів та діти, на життя яких вплинув конфлікт на Сході. Треба відновити освітню інфраструктуру повністю. Після освітніх питань обговорили і безпекові. За словами учасників заходу, проблема потрібно вирішувати негайно. Адже стан шкіл та бомбосховищ наражає дітей на небезпеку. Як виправити ситуацію, запропонують уже найближчими днями. Ми сподіваємося, що в канун 9 декабря, такого важного события для всієї нашої країни, що ми зможемо мобілізувати усилля всіх здравомислящих людей для того, щоб сформувати правильну соціально-гуманітарну політику по відношенню до людям, постраждавшим в результаті бойових дій. Нагадаю, саме на 9 грудня запланований саміт у нормандському форматі. Відбудеться він у Парижі. Юлія Жешко, Андрій Роман, подробиці, телеканал «Інтер».